За тимчасово окупованого Токмака, що на Запоріжжі виїхали співробітники російської ФСБ, працівникам бюджетних організацій на два дні заборонили виходити на роботу. Про це заявив начальник міської військової адміністрації Олександр Чуб. Він уточнив, що неочікувані вихідні отримали усі адмінустанови, комунальне підприємство та заклади освіти. Також чуб зазначив, що такі дії росіян, наштовхуючи на думку, що вони можуть влаштувати провокацію. Хоча, хоч жителі токмака, повідомляють, що ФСБшники начебто обіцяли повернутися до кінця тижня.